Ніно, для всіх людей на землі підтримка близьких важлива, а інколи навіть рятівна. І разом з тим, всім відомо, що у грузинських родинах стосунки більш ніж особливі. А тим паче, коли ви далеко один від одного, як там наша найменшенька, як вона почувається тут далеко від родини, чи не сумує? Я удивляюсь, как она мужественно держится. У нее единственная проблема – любит утром спать. А остальное – она держится мужественно, она выбирает совершенно сложный путь. Она не боится пробовать. И в этот раз она настолько сложную композицию выбрала. Я с нетерпением жду, как она смогла с этим, как она преподнесет к зрителю. И она моя маленькая чудочка. Она прекрасная. Моя, встречайте, пожалуйста, Нини Нуцубидзе. Постійно на зв'язку зі своїми отримую десь 20-30 смс на день від сім'ї та друзів. Мама, коли дзвонить мені, то в першу чергу запитує: «Ти вже поїла? А що ти їла?» Ніні було 5 років, вона грала на подвір'ї. Коли я визирнула з балкона, дитини вже не було. За 5 хвилин вона зникла. Приїхала поліція, одразу аж 3 бригади. Наш сусід випадково побачив Ніні з незнайомкою на іншій вулиці. Він проїжджав машиною і з вікна побачив цю жінку з Ніні. Він відібрав її, посадив в машину і привіз до нас. Ніні була дуже боязлива, навіть не могла перейти з однієї кімнати в іншу. Але вона це все переборола. Відтоді вона не боїться нічого. Вона, до речі, на мій погляд, виступає від ефіру до ефіру краще і краще. Якщо вона з української пісні піде ще вище, то Ніні треба буде боятися. Я хочу, щоб ти була радикально другою. Пожалуйста. Пожалуйста. Я приймаю цей виклик і працюватиму над собою. Я знаю, що у тебе стільки кімнат внутрі. Сказочные комнатки, которые ты заходишь, закрываешь, чтобы туда никто не заходил. И я хочу, чтобы не только одну открывала, а разные комнаты. Дай нам посмотреть вот этот твой мир. Ніні Нуцубідзе. Ти так говориш, щоб я
Несподівана Ні-Ні на сцені шоу «Х-фактор». Ігоре, що ти скажеш про виступ Ні-Ні? Я хочу сказати, що Ні-Ні, Ні-Ні синтезатор. Вона синтезувала українську і грузинську манеру виконання народних пісень. Мені здається, це вдалося. І реально, коли слухаєш Ні-Ні, думаєш, що даєш комусь, комусь же Бог дає дар співати, так як співає вона. Браво. Дякую. Андрій. Ти мій золотий X. Я натиснув на X. Тоді я вірив в тебе і вірю зараз. Перед тобою майбутнє. Ти повинна навчатися. Ти повинна вступити до Парижської конси або в Берклі. Будь ласка, зроби це. Я тебе дуже прошу. Навчайся далі. Я залюбки почую цю пісню, в якій ти любила, тоді, коли ця любов тебе вжалить. На сьогоднішній день це просто класне, смачне і достойне наступного туру виконання. Дякую. Дякую. Сергію. І вновь ми услышали грузинську версію української пісні. Ні-ні із... Тур-атур из эфира в эфир демонстрирует свою исключительную музыкальность, необыкновенную легкость и органичность существования на сцене. Это пример вот такой вот отроческой свободы невероятной. Это очень здорово, безусловно. Но только на этом выезжать, мне кажется, не совсем, что ли, правильно... если сравнивать выступление Ни-Ни с выступлениями других участников. Дело в том, что Ни-Ни явно не понимает, о чем она поет. Кто такой Сердюк, она не знает, да, о чем эта песня, она не знает. И вообще она не знает, о чем поет, в принципе. Она просто поет, как дышит. Вот эта свобода существования на сцене, исключительная музыкальность, слух, вот это привлекает в ней и притягивает к ней. Вот это... Но я повторяю еще раз, я не знаю, достаточно ли этого, чтобы вот так проходить из тура в тур и соревноваться с другими более взрослыми участниками. Дякую, Ніно. Ні-ні, более чем достаточно понимает, о чем поет. Потому что я чувствую... доходит до каждого из зрителей, и зрители сегодня ей поддержат обязательно. Это раз. Она идет учиться в Беркли, и это меня больше всего радует. И самое важное, она никогда не говорит. Вот что мне я после эфира, когда я иду к ней встречаться, да, и она знает, какую песню выбирает, какую бы форму это, какая-то песня это не была. Она с такой с любовью говорит, что, боже, как мне это все нравится. И как бы, как вкусно, как мне это все нравится. Она любит петь, она любит то, что делает. И мне кажется, что возраст — это только что физически она смогла из тура в тур перейти. Она уже доказала. Это уже пол эфиров. И мне кажется, что она не только достойна, она настоящий музыкант. И в этом возрасте, и в моей Грузии, и в моей Украине, мне кажется, что этот маленькое чудо – подарок. Спасибо, Ніні. Дякую. Дякую. Якщо і ви відчуваєте в собі силу і талант розпізнавати і підтримувати молодих та дуже перспективних обдарувань,
Вам обов'язково потрібно брати участь у прийнятті головних рішень на X-Factor. Це чарівна дівчинка, аватар, як охрестив її Ігор Кондратюк, не матиме майбутнього у шоу, якщо ви не подзвоните на номер 0900-906-002. А ще можна надіслати смс із текстом 02 на номер 7766. Кожен ваш голос може стати вирішальним. Не обмежуйте себе у кількості любові на X-Factor. Її не буває багато. Ні-ні вірить у вашу справедливість. Це була Ні-ні, ну це біде. Дякую.